Ші вітання всім глядачам телеканалу Київ на календарі п'ятниця, 29 квітня, 10 хвилин на другу. І ми традиційно у цей час розпочинаємо прямий ефір громадської приймальні. Сьогодні на вас, як завжди, чекатиме консультація на три важливих теми, і після цього зустріч з депутатом Київської міської ради. Наразі коротко озвучую, які ж питання будемо висвітлювати сьогодні, і почнемо нашу роботу. Отже, у другому блоці поради лікаря розкажемо, як розпізнати і як лікувати кишкові інфекції у дітей. Третій блок традиційно по п'ятницях це Київ спортивний, де ми сьогодні говоритимемо про хокей та його перспективи у розвитку в столиці. Потім ми передамо слово інформаційній редакції новин. А після цього продовжимо спілкування з депутатами Київської міської ради. Сьогодні депутат від фракції Свобода Петро Кузик буде гостем нашої студії. Ми будемо спілкуватися з ним на тему столичного бюджету та програми соціально-економічного розвитку. Адже пан Петро є першим заступником голови бюджетної комісії. Також під його опікою знаходиться округ номер 29, Це Троєщина, тож Прошу жителів цього масиву. Запрошую до Чатися до нашої розмови розпочнемо. Ми з юридичної консультації. Сьогодні ми розкажемо вам все про шлюбний контракт. Розпочинаємо. Як показує життя більшість з тих, хто стає на весільний рушник, ігнорує шлюбний договір. кажуть, що кохання не сумісне з меркантильними стосунками. Що ж таке шлюбний контракт? Навіщо його укладають і як він регулює відносини між подружжям? Про все це сьогодні будемо говорити з гостем нашої студії, юристом пані Юлією Авраменко. Пані Юлія, добрий день. Дуже рада вас вітати. Дякую, що завітали до нас сьогодні. Шановні глядачі. 223-0971, номер телефону прямого ефіру. Прошу, ми сьогодні говоримо про шлюбний договір. Тож з цього питання ми вже готові почути ваші. Дзвінки, ще раз нагадаю, 223 0971 номер телефону прямого ефіру. Отже, пані Юлія, давайте ми з такого загального питання почнемо з вами. Яка взагалі, головна мета укладання шлюбного договору? Щоб роз'яснити, прошу. Шлюбний договір це угода між подружжям, яка регулює майнову сторону їх відносин. Основна мета шлюбного договору це врегулювати ці майнові відносини, і один із варіантів це врегулювати інакше, ніж передбачено законом. Окрім того, шлюбним договором можна врегулювати також питання стосовно утримання одним із подружжя і іншого з подружжя і утримання спільних дітей. Тобто це така письмова, нотаріально посіяння. Свідчена домовленість подружжя, як вони будуть здійснювати матеріальну сторону своїх відносин. От скажіть от з практики. От дійсно, зважаючи на те, що ви зараз описали таку мету, більш офіційно, так от чому і е, яка головна мета його саме от за законом. Але от з практики, люди, коли до вас приходять укладати шлюбний договір, що вони під е, собою розуміють під цим е, договором і хто приходить взагалі його укладати? На практиці, як правило, такі договори укладаються подружжям, які мають а, значний обсяг майна а, спільного, набутого як в шлюбі, так і поза шлюбом, подарований за час шлюбу. Тобто те майно, яке може визнаватися по закону особистою власністю. А, другий момент, коли приходять укладати шлюбний договір, це коли мають спільну господарську діяльність, спільний бізнес, угу. який, наприклад, почався до початку шлюбу. Або за час шлюбу, і для того, щоб врегулювати ці питання, сторони фіксують свої майнові частки на цей бізнес, або свої майнові наслідки саме шлюбним договором. Також шлюбним договором досить часто врегульовується питання стосовно боргів, угу. кредитів подружжя, зобов'язань не тільки прав, а й обов'язків. Це питання також досить часто вирішується в шлюбних договорах. Так, ну перш мені з вами ми перейдемо до такого вже детального обговорення, як саме це робити, укладати шлюбний договір. Я хочу вас питати, як часто люди зараз вкладають шлюбний договір, тому що дійсно, ну якось так воно здається з моральної точки зору, особливо мені ну на мою думку, в нашій країні а це такий досить такий досить вже меркантильний момент. Люди звертаються частіше зараз до шлюбного договору, ніж раніше. Шлюбний договір встановлений в Україні. Спочатку був встановлений кодексом законів про шлюб та сім'ю, називався шлюбний контракт. І більш детально врегульований уже сімейним кодексом. З 2011 року він діє шлюбний договір. І саме з цього періоду, коли законодавець більш детально і широко врегулював ці відносини, почався. Почалася практика а, саме Коли? застосування цього договору. А, звичайно, все залежить від правової освіти населення. А, чим більше люди освічені в правовому плані, тим більше вони розуміють, що а, краще зафіксувати і передбачити ці моменти, щоб не виникло а, в подальшому якихось колізій чи незрозумілостей, чи конфліктів. Угу. А, через те, чим Підвищується рівень правового населення більше, тим більше все-таки звертаються за такою послугою. Розумію, так що це власне да, допоможе. що Це необхідність, це не забаганка чи примха, це власне цивільне врегулювання сімейних відносин. Угу. А ще раз нагадайте, якими нормативними документами регулюється у нас зараз вже. Основний нормативний документ це сімейний кодекс. Порядок укладення шлюбного договору також регулюється, оскільки договір укладається в нотаріальному порядку, регулюється інструкцією про порядок вчинення нотаріальних дій. Так, дякую. Прошу ще раз нагадаю. Ми сьогодні говоримо про шлюбний договір, шановні глядачі. Тож, власне, з цієї теми ми чекаємо ваших дзвінків. І ще раз нагадаю вам номер телефону прямого ефіру 223-09-71. Ну давайте ми з вами перейдемо вже такого до такого конкретного детального обговорення, як же власне це зробити. Коли можна укласти шлюбний договір? Шлюбний договір укладається або до шлюбу, або а, за час дії шлюбу. А, якщо перший варіант укладений до початку шлюбу, до реєстрації шлюбу, то договір вступає в дію з моменту реєстрації шлюбу, тобто а, той порядок, який сторони визначили договором, починає діяти з моменту реєстрації шлюбу. Uh -huh. а, якщо ж за час перебування в шлюбі сторони укладає такий договір, то починає діяти з моменту його нотаріального посвідчення. Такий договір в обов'язковому Порядку, це е, безспірна умова укладається в нотаріуса, з моменту нотаріального посвідчення такий договір вступає в свою дію. Угу. А які різниці тут між тим, що укладається перед шлюбом і вже саме от під час шлюбу? Договір, який укладений перед шлюбом, не набуває е, законної сили. Він не породжує для сторін правових наслідків. Тобто, е, наприклад, якщо сторони домовилися. У відсотках поділити своє майно набути uh -huh. в шлюбі: 40% одному із членів подружжя, 60% іншому із членів подружжя. І якщо сторони не одружилися, то такий договір він не набув законної сили. Тільки з моменту реєстрації шлюбу він вступить в свою силу і почне діяти, і його наслідки будуть поширюватись на подружжя. Так, а от ви зараз зазначили, що так: 40% одному, а 60% іншому а, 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 членів дійсно подружжя. А Скажіть, будь ласка, дуже часто так складається, що от саме під час того, як укладається шлюбний договір, очевидним а, пріоритетом наділяється та чи інша а, сторона подружжя? Відступають і така практика є, відступають від засад рівності, оскільки в нас сімейним кодексом передбачено, що на засадах рівності спільне майно подружжя, як правило, відступають у зв'язку із якимись особливими виключними підставами. Наприклад, у зв'язку із знаходженням дітей, і якщо діти залишаться на утриманні одного із подружжя, то сторони можуть домовитися спільно і відступити від. Засад рівності на користь того, з ким залишаться діти, uh -huh. такою особливою підставою може бути, наприклад, навчання одного із подружжя, коли він потребує додаткової допомоги, підтримання, якісь хвороби, фізіологічні особливості, тобто в таких випадках сторони можуть за власною. Згодою дійти до того, щоб відступити часток? Uh -huh. Або якщо в добровільному порядку хтось із членів подружжя вклав більшу частку своїх особистих коштів, то звичайно це найпоширеніша ситуація. Таке майно може бути визнане особистою приватною власністю когось із подружжя, тобто вони можуть передбачити прямо в договорі це. Uh -huh. А коли може закінчитися термін uh, шлюбного договору, і з яких випадків? Термін шлюбного договору закінчується з моменту припинення шлюбних відносин, з моменту розірвання шлюбу, окрім окрім положень тих, які сторони обумовили, що будуть діяти після закінчення шлюбу. Наприклад, якщо сторони уклали змішаний договір і передбачили обов'язок одного з подружжя утримувати дітей то звичайно така умова вона не припинення не припиниться з розірванням шлюбу а uh -huh. така умова договору буде діяти наприклад до 18-річчя дітей і uh -huh. відповідно договір буде виконуватися тобто загальне правило те що він припиняється розіванням шлюбу виключення з цього правила становлять ті пункти договору які сторони самі для себе поширили на відносини після закінчень після розівання шлюбу Угу. А впродовж шлюбу, чи може бути якимось чином припинено діє договору? Договір може бути розірваний, змінений за згодою сторін, угу. за взаємною згодою сторін. І це повинні розуміти особи, які заключають такий договір, оскільки розірвати в односторонньому порядку чи змінити його можна в виключних випадках. Uh, і це, це, ці виключні випадки повинні бути доведені належним чином, які, uh -huh. які можуть бути виключні випадки, uh -huh. це істотні, зміна істотних обставин. Uh, коли один із подружжя ставиться в тяжке матеріальне становище таким шлюбним договіром, коли один із подружжя не має можливості виконувати шлюбний договір, тобто змінилися його життєві обставини, наскільки що він не може виконувати цей договір. Uh -huh. Якщо uh, сторони не дійдуть згоди щодо розвідку, Розірвання шлюбного договору в добровільному порядку, то розірвання або зміна відбувається в судовому порядку. І ініціатор такого судового процесу повинен буде саме доводити, тобто на нього покладається обов'язок довести, що він не може виконувати договір, що в нього скрутні матеріальне матеріальні становище, або договір обмежує його права. Угу. Тобто, цей момент подружжя повинна чітко розуміти, що змінити договір не так просто і розірвати його теж не так просто. Це повинно бути доведене належним чином, В односторонньому порядку. Так само так. так. А от з практики, скажіть, які фактори от впливають на ось ці от моменти, що, наприклад, у скрутному матеріальному становищі знаходиться? Сама на увазі, що звільнився з роботи, чи от що може розглядатися як скрутне матеріальне становище? Так, ви правильно сказали, це зміна фінансового стану, втрата роботи, втрата майна, погіршення бізнесу, якщо особа займається такою справою? Гіршення стан, стану здоров'я особи, яка зобов'язана за цим договором виконувати якусь дії, якісь дії народження спіль інших дітей, які також потребують утримання. Взагалі, і нотаріуси, і юристи радять чітко передбачувати в договорі, які обставини сторони вирішать для себе вважати істотними, і в яких випадках цей договір може бути змінений. Тобто цей момент потрібно обумовлювати в ході укладення договору. Він є важливим. Так, от ми зараз поговоримо обов'язково. Хочу нагадати нашим глядачам, що ми далі чекаємо дзвінків. Прошу 223-0971, Ми говоримо про правила укладання шлюбного договору. Тож з цієї теми ми чекаємо ваших запитань. 223-0971, номер телефону прямого ефіру, Будь ласка, долучайтеся обов'язково до нашої розмови. Ну, давайте ми з вами тоді перейдемо до найцікавішого. Дійсно, що можна і що з практики ви порадите як юрист обов'язково прописувати у шлюбному договорі, і що можна прописувати. Перше все потрібно розуміти, що шлюбний договір регулює виключно майнові і фінансові питання подружжя. Договір не може регулювати особистих немайнових питань, особистої немайнової сфери. Тобто тільки майно, фінансове утримання іншого з подружжя і фінансове утримання спільних дітей це ті питання, які можуть врегульовуватись договором. Тобто не можна писати там, зобов'язуюсь любити до кінця життя. Це особисті відносини, їх не можна вказувати, не можна вказувати питання стосовно віри, освіти, заборони працювати, не працювати, обрання місця проживання. Так само стосовно спільних дітей ці питання не можуть бути передбачені в договорі. Якщо вони передбачені, то вони автоматично є нечинними і. Не підлягають виконанню, тобто є нікчемність правочину. Такий правочин, і прямо суперечить закону. Ці пункти вони прямо суперечать і, в принципі, не підлягають до виконання.